дізнатись подій у студії Катерина Тиріна про інформаційні підсумки середи. І новини на Донбасі далі. У хабарництві звинуватили директорку Білокуракинського відділу культури. Кажуть, та взяла 400 гривень. Адвокат наполягає, жінки не було в країні. Поліція з цього зробили, що нібито одержання неправомірної вигоди. Дах тече, комунальники не поспішають. Рубіжанка вичерпує воду з квартири відрами. А тепер детальніше. У Білокуракинському суді розглядається кримінальна справа щодо отримання неправомірної вигоди. Директорку місцевого клубу культури звинувачують у хабарі. За показами свідків, вона взяла 400 гривень від продавця солодкої вати за послугу. Тому дозволила у День Конституції та випускного підключитися до електромережі будинку культури. Адвокат каже, його підзахисною цими днями в Україні не було, отже й склад злочину відсутній. Якщо ж суд визнає вину жінки, їй загрожує штраф або позбавлення волі від 2 до 4 років. А саме надане дозвіл на підключення до електромережі в адміністративній будівлі районного будинку культури імені Шевченка апарату для виготовлення солодкої вати перелетом протягом святкових днів. Сергій Кириленко значиться у справі свідком та до суду не прийшов, тож судді заслухали покази завгоспа будинку культури. На думку адвоката, свідчення корисні. Як з'ясовано в ході судового засідання, допитаний свідок Вінніков, до нього звернувся громадянин Кириленко, щоб надали дозвіл йому підключитися апарату для виготовлення солодкої вати на свята. Потім підійшов і сказав, що я заробив ці дні від 3 до 5 тисяч гривень, тому я щось годен вам допомогти на клуб. І пообіцяв за кожен день передати йому по 200 гривень. Коли він пішов в відпустку, він сказав, що мені повинен Кириленко 400 гривень принесе. А працівники поліції з цього зробили, що нібито одержання неправомірної вигоди. Сторону обвинувачення в суді представляв прокурор Білокуракинського району. Від коментарів він відмовився. Судді оголосили перерву до кінця січня. Олена Зверхановська, Юрій Ромасюк. Події. Злива зі стелі та знеструмлені кімнати. Пенсіонерка з Рубіжного скаржиться на покрівлю, що тече, та бездіяльність комунальних служб. Її квартиру вода залила після кількагодинної зливи ще 2 тижні тому. Жінка зверталась до місцевого відділення житло-сервісу та міської ради. Скільки чекати на ремонт та куди звертатись по допомогу, дізнавались наші журналісти. Все це затекло, і люстра отак, пол відра води. Я вже теж от проводка там, мабуть, вся згнила. 70-річна пенсіонерка Валентина показує наслідки зливи у її квартирі. На кухні та у ванній кімнаті, на стелі – пліснява. Шпалери відриваються разом із штукатуркою. Обесточена у мене ця сама кухня, тому що раз вода текла, я вже не то, що, а мені цей електрик сказав, боже, збав. Він взагалі мені хотів повністю квартиру обесточити. Я говорю, як я буду жити? Ну, в общем, ванна у мене і кухня – все. Отак. Отак ми живемо. Отак. І все. У цій квартирі на останньому поверсі 9-поверхівки жінка живе 15 років. Згадує, дах почав протікати з цього літа. А 2 тижні тому, після зливи, воду з кухні виносила відрами. Викликала робітників місцевого відділення житло-сервісу. Прийшли вони, опять смотрять, опять. Ну, от тут це все, одне смотрення. У нас денег нету, за ваш счет. Ну, а скільки? Так, слушайте, значить, вони з мене говорять, 500 рублей за рулон, 7 рулонів на 3500. Наша робота. Ви согласні? Я говорю, ну це ж не 300, не 500 рублів. Я говорю, ну мені такої суми нету. Пенсіонерка зверталася і до міської ради. У відповідь отримала листа. Дах відремонтують, коли будуть кошти. Журналістам подій заступник Рубіжанського міського голови Олександр Якунін телефоном розповів, у комунальників від містян наразі 770 звернень щодо ремонту покрівель. 300 вже полагодили цьогоріч. Роботи виконують за графіком, але точних дат назвати не можуть. Все зависит в том числе от погодных условий. И зачастую бывает заявитель один, начинается ремонтная работа, а там требуют ремонта там над тремя, на четырьмя квартирами. Поэтому список этот у нас плавающий. И ремонт мы не останавливаем даже при температуре, которая выше.
нашего нуля. Есть технологии, информатики. Мы выполняем ремонт, в том числе и в холодное время года. За законом, пояснює юрист Ігор Слесарів, поточний ремонт мають робити за бюджетні гроші. Це враховують при встановленні тарифів, коли потрібен ремонт капітальний, можливе софінансування. Можна обращатися спочатку в комунальне підприємство, щоб вони виходили, робили акт, составляли дефектний акт, далі вони ці документи подають в міський совет. І в дальнейшому, якщо це капітальний ремонт, звісно, я думаю, жильцы дома должны приходить там к городской власти, на сессии городского совета, требовать выделения все-таки бюджетных средств на ремонт данного дома. Якщо жителі вважають, що їхнє майно постраждало через невиконаний поточний ремонт, можуть звернутися до суду з позовом до комунальників. Однак розгляд справи, додає Ігор Слесарів, триватиме не менше, ніж півроку. Анастасія Дашко, Олександр Млєков. Події. Два автобуси, сміттєвоз, екскаватор та автовишку загальною вартістю 8,5 мільйонів гривень отримала на Донеччині Солідарська об'єднана громада. Транспорт купили за гроші з державного бюджету. Тим часом у Краматорську відкрили відремонтований обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тепер на базі центру запрацювала оперативно-диспетчерська служба. Ще у вересні у тестовому режимі тут запустили систему GPS-моніторингу, налагодили програмне забезпечення та навчили персонал. Зараз система відслідковує бригади швидкої на території усієї області. На ремонт та оснащення витратили понад 12 мільйонів. Інтерактивна карта, де обладнані GPS-ом машини, можна ними керувати із диспетчерських. Зрозуміло, що після цього всього має бути електронна медична картка, має бути оснащена медичним таким чемоданчиком, коли фельдшер, лікар, доїжджаючи вже до пацієнта, буде чітко розуміти, з яким пацієнтом буде мати справу. Записатися до лікаря через інтернет відтепер можна у Краматорську. Електронний запис зараз працює у тестовому режимі у 2 із 7 амбулаторіях Центру первинної медико-санітарної допомоги. Як отримати цю послугу та чи то зручно, дізнавалася Надія Задорожня. Щоб отримати талончик до сімейного лікаря, не потрібно стояти в черзі чи домовлятися стосовно нього телефоном з працівником реєстратури. Це можна зробити онлайн. Система електронного запису тестується протягом місяця в 2 краматорських центрах первинної медико-санітарної допомоги. Пацієнт може записатися к своєму там сімейному врачу, к участковому терапевту или к участковому педіатру. Тобто остається запись, як обычно. По телефону остается запись вживую, то есть когда пациент приходит, но плюс добавляется запись через интернет. Програміст медзакладу Руслан ознайомлює з процедурою реєстрації. Для цього пошуковику каже, слід набрати HealthSeeMe і перейти на інформаційний портал. Область, город, улиця, все це є. Далі ми вибираємо дом, записатися на прийом. Боярка Ганна Вікторовна – це участковий врач. Записатися на прийом, видим календар, як вона працює, і вибираємо день неділі, допустимо, вторник, вибираємо час і записатися на обраний час. На момент запису радять медики звертати увагу на графу «Важлива інформація», щоб здорову дитину не привезти, коли лікар приймає хворих. А ще лікарі на сайті мають особисті кабінети. Поки от 5 чоловік на сьогоднішній момент. Це удобно? Это удобно. Мы видим, какое количество пациентов сегодня к нам придет. Удобно контролировать время приема. И удобно, скорее всего, пациентам, потому что они видят график нашей работы. Вот, могут, не выходя из дому, записаться к нам на прием. К примеру, у врача рабочий день, там, ну, к примеру, да, часов 5. Вот, через интернет будет возможность записаться в течение 3 часов, потому что есть еще запись, так называемая живая очередь на случай там экстренных каких-то случаев, плюс есть так называемые повторные пациенты, которые врач должен записать на следующий прием. За місяць послугою електронного запису скористалося близько 40% пацієнтів від загальної кількості. Надія Задорожня, Артем Степанов, події. Графік руху потягів Хмельницький, Лисичанськ, Хмельницький та Ужгород, Лисичанськ, Ужгород змінять після новорічних свят. Про це телефоном повідомив народний депутат України Віталій Курило. За його словами, під час робочої зустрічі з керівництвом Укрзалізниці обговорили і введення додаткового потяга до Києва з кінця січня.
встречался с генеральным директором Укрзалезницы. Кравцов пообещал, что сразу же после Нового года они изменят график движения двух поездов, чтобы он был удобный для людей, чтобы поезд с Лисичанска отправлялся после обеденное время, приходил в Киев утром. Точно так с Киева поезд, чтобы он отправлялся вечером и доходил до Лисичанска в первой половине дня. Потяг «Єднання України» Труханівська Січ курсує містами та вітає людей з Різдвом та Новим роком. Що цікавого волонтери привезли мешканцям Донеччини – дивіться далі у сюжеті. Потяг «Єднання» Труханівська Січ вже в 10-те приїжджає на Донеччину. І сьогодні його перша зупинка – місто Бахмут. У Бахмуті волонтерів Труханівської Січі зустрічали зі снігом та Святим Миколаєм. На бахмутській землі радо вас вітаємо. Гараздів, здоров'я! На доброї долі ми всі вам бажаємо. Так сталося, що 3 роки перед тим практично вся Україна збирала допомогу і везла її сюди на схід. Цього року молоді люди зі сходу вирішили, що вони хочуть перші привітати захід, південь, північ, і потяг почав курсувати звідси. Зібралися і поїхали вітати всю Україну. Відповідно, знову ж вся Україна нагрузила нам подарунків для військових і для дітей сюди в зворотньому напрямку, і ми сьогодні приїхали. Цього разу у складі волонтерської команди потяга подорожували і культурні діячі. Свої пісні учням 12-ї школи заспівав бардо-поет Ігор Жук, а журналістка та письменниця Ірина Роздобудька навчала школярів бути сміливими та втілювати свої мрії у життя. Я завжди кажу молоді, що життя коротке, воно одне, і його треба проживати тут і тепер, і щоденно щось робити, якийсь крок, бодай маленький. По-друге, я б хотіла, щоб наша молодь нічого не боялася і сміливо втілювала. Свої мрії йшла вперед. Діти показали гостям свої вокальні та хореографічні номери. Також поспілкувалися з учасниками Труханівської Січі. Це дуже цікаво. Люди знайомляться з новими людьми, отримують нові емоції, нові знайомства, нові відчуття. У нас з'являються друзі по всій території України. Не тільки в якомусь своєму місті, в обласному центрі, а от іменно по всій Україні. Після Бахмута волонтери планують завітати до військового шпиталю у часі В'ярі та привітати військових з новорічними святами. Ми збирали подарунки від дітей з усієї України, особливо Західна Україна, там Львівська область, Чернівці, Тернопіль. От нам діти просто дійсно завантажили весь плацкартний вагон подарунками і просили їх, дуже просили передати військовим. Там малюнки, різні сувенірчики, поробки дитячі. 21 грудня потяг Труханівська Січ з 9 вагонів вирушить на Луганщину. Віктора Несібуліна, Володимир Богун, події. Події тривають у другій частині випуску. Мова піде про таке. Переможців районних олімпіад та спортивних призерів нагородили у Сватовому. Предмет справді складний, мені допомагали мої вчителі, та інколи я сам ще читав в інтернеті. Подарунки від школярів західних областей для дітей Сходу. Я думаю, що ці подаруночки ми передамо діткам з малозабезпечених сімей, з сільських населених пунктів в нашому районі. Почути рідне вперше за 20 років жителі Троїцького, кажуть, скучили за українським радіомовленням. Преси такої немає, а з радіо ФМ і по телебаченню Полот ми слухаємо, бачимо. Брехня глави терористичного угруповання ДНР про підсумки року обурила жителів окупованого Донецька. Черговий указ Захарченка – віджати майно бізнесмена з Докучаєвська, який створив 600 робочих місць. Про це та інше в нашому традиційному огляді. Інтернет-ресурс «Діалог» повідомляє, що ватажок сепаратистів в окупованій частині Донецької області Олександр Захарченко провів підсумкову прес-конференцію на зразок спілкування Путіна з пресою. Він розповів жителям Донбасу про чергові перемоги самоназваної республіки і виклав грандіозний прогноз на рік наступний. А что мы ожидаем в частности от 2018 года? Ну, скажу честно, это большой прорыв в нашей экономике, особенно в промышленности, машиностроении и химической отрасли. Это развитие сельского хозяйства. За
заяви Захарченка про поліпшення життя і зростання економіки викликали обурення місцевих жителів. Зокрема, користувач Сергій Біляєв розповів, що в його рідному місті закрили всі шахти, а 30-тисячне населення залишилося без роботи. Він розповів про сім'ю, в якій батько, син і мати працювали на шахті. Усі вони не пенсійного віку, але їх звільнили і змусили працювати двірниками. Раніше в місті було кілька великих промислових підприємств та 11 шахт, але всі вони зараз закриті. Біляєв пише, що переможні прес-конференції Захарченка викликають лише обурення. Користувачі ж соцмереж відзначили, що швидше за все йдеться про місто Єнакієве. Жителі ж окупованих Донецька і Макіївки повідомляють про ще одне благо. Тамтешні так звані силовики ДНР обходять будинки і складають списки порожніх квартир. Користувачі соцмереж вважають, що бандитська поліція збирає інформацію, аби розселити найманців з Росії. Донечани пишуть: «Если аджим не предотвратить, его нужно возглавить. Надо же где-то героев из Бурятии размещать». Ще одним підґрунтям для так званого прориву у рік наступний стала міні-мівіна донецького виробництва. Місяць тому під назвою «Подкріпісь за 5 минут» вермішель швидкого приготування з'явилась на полицях окупованого Донецька. Про це повідомляє регіональний портал Донбасу «Донецькі новості». Городяни виклали в соцмережах перші враження. Аби уявити розмір нового продукту, один з користувачів розташував його поруч із коробкою сірників. Кілька десятків донечан відразу ж прокоментували і розмір, і якість. Цитата мовою оригіналу: «А чо такая маленькая? Это чтоб на радостях не об'єлись. Траванись за 7 рублей, а лічи отравлення за 7 тисяч рублей». Чергове красномовне повідомлення про те, які закони панують на окупованих територіях Донбасу. Інтернет-ресурс «Інформатор» публікує скрін указу Олександра Захарченка. У ньому йдеться про застосування персональних санкцій до бізнесмена Олександра Ахунзянова з Докучаєвська. Тепер все його майно віджали, а бізнесменові заборонили в'їзд на територію під контролем самоназвані ДНР. Під гаслами боротьби з бандерівцями бандити відбирають майно у корінних жителів Донбасу. У Сватовому нагородили переможців предметних олімпіад, мовних конкурсів та спортсменів. Цьогоріч близько 500 школярів взяли участь у районному етапі учнівських олімпіад. Освітяни кажуть, майже у кожній школі району є свої чемпіони. Як нагороджували інтелектуальну та спортивну еліту у Сватовому, бачили наші кореспонденти. Всі ці школярі – переможці олімпіад, конкурсів та спортивних змагань. Ростислав Дзьоба так само отримує подяку та солодкий подарунок. Кілька днів тому він став переможцем обласного етапу міжнародного мовного конкурсу імені Петра Яцика. Я хочу стати перекладачем і вже обираю вищі. І от знання з української мови мені допоможуть точно перекласти те чи інше слово в іноземній мові, англійській, звичайно. Цьогоріч першість у кількості переможців з предметних олімпіад тримає друга школа Сватового. Тут 43 учні стали найрозумнішими в районі. У четвірці лідерів – школа номер 8. Один із переможців – її майбутній випускник Назарій Романків. Він планує стати програмістом та створити штучний інтелект. Предмет справді складний, мені допомагали мої вчителі. Та інколи я сам ще читав в інтернеті, але взагалі в нашій країні дуже з цим погано, з самим програмуванням, на мою думку. Я планую стати програмістом. А Валерія Піскун – срібна призерка чемпіонату світу з каратедо, який проходив цього року в Італії. В моїй категорії було 32 людини, і для мене це досить велике досягнення, я вважаю, тому що конкуренція була дуже висока, і зайняти призове місце на такому рівні – це дуже круто. Хочу продовжити свою спортивну кар'єру, не закінчувати після випуску, і тому я збираюсь далі продовжити своє навчання у місті Одеса, бо там знаходиться центр федерації моєї, тому хочу так пов'язати все своє життя з карате. Які ми отримали на районному етапі, ми маємо з гордістю і достойно підтвердити на обласному етапі. Я вас призиваю до праці, до наполегливості для того, щоб наш район у 2018 році прозвучав на самому високому рівні. Область
обласні етапи предметних олімпіад відбудуться вже у наступному 2018 році. Юлія Щербак, «Події». Солодощі, канцтовари, іграшки та обереги хендмейд до новорічних та різдвяних свят отримують діти Білокуракинського району від школярів Рівненської області. Більшість гостинців доповнено вітальними листівками, які виготовили та підписали учасники благодійної акції. Я думаю, що ці подаруночки ми передамо діткам з малозабезпечених сімей, сільських населених пунктів в нашому районі. І це є запорукою тому, що наша дружба про співпрацю між територіями, між районами Луганської і Рівненської області продовжується. Сигнал якісний, чути добре. На частоті 102,1 МГц жителі Троїцького та прилеглих селищ, а це близько 10 тисяч людей, слухають радіо «Пульс». Населений пункт знаходиться за 10 кілометрів від Росії, і раніше частоти працювали тільки російського мовлення. У березні на телевежі в центрі селища встановили FM-передавач потужністю 250 Вт, і радіостанція «Пульс» розпочала мовлення. Тут почули українське вперше за 20 років. Що полюбляють слухати троєчани? Дивіться далі. Радіо у нас появилось недавно, и мы с удовольствием его слушаем. И спасибо огромное, что у нас появилась такая возможность слушать радио, слушать Украину, слушать новости. Что полюбляете слушать? Ну, я обычно музыку люблю слушать. Здесь очень отличный сигнал. Мы слушаем радио «Пульс», на работе часто включаем. У меня мама очень любит, часто включает тоже дома, на кухне слушает и готовит. В особенности, конечно, песни, поздравления. Интересные новости послушать. Иногда про наших там односельчан, каких-то троечан мы слышим какие-то новости. Поэтому... Нам очень приятно, что у нас такое украинское радио «Пульс». Сигнал очень чистый, сильный, хорошая передача. Заказываем песни. Вот любимые. Поздравляем с днем рождения своих знакомых. Спасибо, что новини у нас есть, и мы можем знать. Преси такої немає, а з радіо ФМ и по телебаченню «Полот» мы слушаем, бачим. Нагадаю, за останні два роки на Луганщині запрацювало 10 таких FM-передавачів, що покривають своїм сигналом більшу частину області. Радіо «Пульс» після переміщення з Луганська відновило мовлення у 2015-му. Завтра, 21 грудня, день зимового сонцестояння. В цей час сонце піднімається на не меншу висоту над горизонтом. Відтак, це найкоротший день року, на зміну якому приходить найдовша ніч. Після зимового сонцестояння день повільно, але впевнено буде збільшуватись, а ніч спадати. Існує безліч народних прикмет, за якими в цей час і день передбачають погоду на майбутнє. Я ж пропоную довіритися прогнозу метеорологів. Четвер, 12 грудня, на Луганщині буде хмарним. Вночі та вдень без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер змінних напрямків у 2-5 метри за секунду. Вночі та вдень температура повітря коливатиметься від 6 до 1 градуси морозу. У Сєвєродонецьку синоптики прогнозують хмарну погоду без істотних опадів. Подекуди ожеледиться на дорогах. На термометрі вночі та вдень – мінус 4, мінус 2 градуси. У Луганську буде хмарно, проте без опадів. Ожеледиться на дорогах. Нічна та денна температура – від 4 до 2 градусів морозу. Кожного дня у будь-яку пору року, а ось якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте 050 328 86 44. Ще більше новин про життя Луганщини та Донеччини дізнавайтеся на нашому сайті lot.lg.ua або на нашій сторінці у Facebook. Коментуйте сюжети, пропонуйте свої теми. Ми побачимося з вами завтра на телеканалі «Лот». Гарного вечора!